Пожежа на іспанському острові Гран-Канарія посилюється. Близько тисячі людей через полум'я вже покинули свої помешкання. Вогонь наступає стіною на селища і містечка. А в регіонах, куди полум'я ще не дісталося, люди задихаються від диму. До приборкання стихії залучили понад 200 пожежників та десятки гелікоптерів. До нас зателефонували додому представники надзвичайних служб і наказали виїхати. Ми так і робимо про всяк випадок. Було досить лячно, але, гадаю, ми впораємося. Сподіваємося незабаром повернутися.